Ісус воскрес! Воістину воскрес! Скажіть один одному, я радий тебе бачити. Мир вам! І присядьте. Я хочу говорити благословенні. Праведник не із-за того, що я праведно живу, такий
святий наді мною якийсь німб світиться. А Господь каже, праведним ти стаєш тоді, коли ти увірував в свого Творця, коли ти увірував в Сина Божого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю тільки заради тебе. Дивіться, він не каже, що за всіх людей помер, а написано за деяких. Ті, хто увірують в нього, ті, хто довіряться. І написано, по вірі твоїй ти живий будеш. По вірі твоїй ти зцілений будеш. По вірі твоїй ти звільнений будеш. Амінь? Скажіть амінь. Так. Амінь це кажемо так. Я звільний. Це слово означає. Я хочу, щоб сьогодні ми подивилися на прекрасні місця із Слова Божого, які говорять, що є вихід. З будь-якої ситуації в житті людини є вихід. Знаєте чому? Уявіть собі, я сам будую своє життя. Бога немає. Я йду, вирубаю якийсь коридор, і я в цьому коридорі сумусь. Ніякого впливу ні від кого на мене немає. На що я напорюсь, що я зроблю, так зі мною і буде. Все. Тепер візьмемо, коли Бог є. Бог каже, я тебе сотворив. Каже, коли ще не було пилинок Всесвіту, уявіть, ми читаємо перший розділ Біблії. Хто пам'ятає, як починається Біблія? Як Бог говорить про себе, як Він творив цей Всесвіт. Хто пам'ятає перші слова Біблії? На початку всього. На початку Бог сотворив небо і землю. Не це небо. А ви знаєте, що є духовний світ, в якому живуть ангели, серафіми, рафаїми, і де сам Господь живе. Небо, небеса небес. Остання книга Біблії закінчується чим? Апостол Іван, зісланий на остров Патмос за проповідь Євангелії, що він каже? З недільного дня, от як сьогодні, неділя, він каже, я був в дусі, я молився, я читав слово, я... І каже, відкрите побачив видіння, я побачив новий Єрусалим, що сходив звідти, з неба, не з цього неба. Нове місто, де живуть всі святі, які пішли вже у вічність. Слухайте. І Давид говорить, що є вихід. Чому? Тому що я сотворена Богом людина. Моє дихання, моє серце залежить тільки від того, чи його дух є в мені. Дух, душа, тіло. Так складається людина. Душа всім нам відома. Наші емоції, наш досвід, наші глупості в голові. Все, особистість моя, це є я, душевна людина. Тіло не треба пояснювати. А от є ще Дух Божий, який як той бензин запускає в машині, акумулятор життя, і машина працює. І цей Дух Божий дає мені життя. Слово Боже каже, коли забирається Дух Божий, Бог, коли забирає його, стає людина знову тим, ким була. Попіл. Филіпа. Слухайте, я знаю, що від нього залежить моє життя, і мені Бог дає підказку. Слухай, іди по моєму шляху, тоді ти будеш благословений. Я тебе буду захищати, я тебе буду благословляти. Чи залежить тоді від мене щось? Так, залежить. Але коли ти довіряєш життя комусь, то ти знаєш, навіть якщо ти поступиш неправильно, він тебе направить. Так говорить Слово Боже. Ви бачили, коли мама веде такого десь рік, це не немовля, а це вже такий, що почав бігати. І є такі уздечки, вона ззаді тримає його за таку ручечку. І він йде і під машини. Що мама робить? Раз його на місце.
Але ж він своє рішення прийняв, туди йти. Але туди йти неправильно. Його раз ставлять на місце. Не наче туди пішов, потім якась рука тебе смикнула і поставила туди. Оце те, що Господь робить з нами. Бо я йому сказав, Господи, я віддаю своє життя тобі. Що може бути прекрасніше цього? І, о, квіти вже не отримують. Відкрийте Псалом 102. Щоб ми пережили це всі разом, як колись Давид. Псалом 102 з першого вірша. Псалом 102. Благослови душа моя. Благослови душа моя. Катя буде на екран включити. Благослови душа моя, Господа, і все нутро моє, святе ім'я Його. Другий вірш. Благослови душа моя Господа, і не забувай всіх добродійств Його. Третій вірш, уважно прочитайте. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої оздоровляє, від могили життя Він визволяє, Він милостю і милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичує добром, і відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду і суд для всіх, кого переслідує. Він дороги свої об'явив Моїсею і діла свої дітям Ізраїля. Благословений псалом Давида, благослови душа моя Господа. Хтось може хулити Бога. Хтось може звинувачувати Бога. Ви чули, як люди звинувачують Бога? Боже, за що це мені? Чому це в мене щось є, якісь хвороби чи щось? Або чогось немає? Боже, що ж це таке? Ти мене не чуєш? Я хочу, щоб ви подивились на цей момент. Псалом 102 прочитали тільки що. Як він благословляє Давида. А тепер, хто такий був Давид? Давид – цар Ізраїля. Він ще не був царем, він був помазаний, але він 10 років від Саула ховався. Уявіть собі, людина сидить десь в пустелі, в печері, навколо дикі звірі, по ночам холодно, там серйозно холодно. За ним ганяються біля 3000, написано, Саула спецназа, щоб його зловити і не благословити, а вбити. І оця людина голодний, холодний, друзі його зрадили, він сидить в печері і каже, благослови душа моя, Господи, за все добро, яке ти дав мені. Ваш стан фізичний не означає станом вашого серця. Якщо ти розумієш, хто є хто. Хто є ти, хто є той, хто тебе тримає в руках. Давид каже, я буду славити Бога всім нутром своїм. Перший вірш. І все нутро моє святе ім'я твоє слави. Всі мої частинки, я не просто тільки устами славлю, а в голові думаю, чи я там чайники виключив, чи кастрюля не горить на плиті, чи куди я піду після служіння, а от про когось, чи про щось. Він каже, я славлю Господа всіма частинками свого тіла. Як от щось не дає вам славити Господа, викиньте його. Щось спокушає вас. Викиньте його. Давид каже, я буду славити кожною частинкою. Можна славити Бога і мати пусте серце? Можна? Можна. Люди це бачать? Ні. Бог це бачить? Так. То наші тоді прикидуватись перед Богом. Тобто, тільки що ми славили Бога, що це було у вас? Напруження голосових зв'язок і все. Прийняття якоїсь пози,
читав. Чи це дійсно в серці мені каже Господи, хвала тобі, славлю тобі. Є комусь за що подякувати Богу? Є комусь? Є таке слово, в Біблії написано, той, кому більше прощено, він більше розуміє, більше дякує Богу. Є комусь з вас подякувати за що Богу? Підніміть руку на хвилю. Алілуя. Когось Господь зцілив від страшної хвороби. Багато таких я з вас знаю. Бо мене не три рази зцілив. Мою дружину від раку зцілив. Алілуя. А в когось якісь проблеми були, Бог звільнив від них? Були? Колись я просив Бога, щоб він мене від куріва звільнив. Я 20 років смалив від паровозу. І одного дня, коли я став на коліна перед сам. На третій день я тільки згадав, що я не курю. Він звільнив. Алкоголь. Все. Це все. Як Бог звільняє. Як Бог очищає. А що потрібно для того? Одна єдина. Віра в нього. Все, що в мені, славить Господа. Як ім'я Господа. Знаєте, коли зустрічаєш на вулиці свідків Єгови, вони перше роблять питання, кажуть, ви знаєте, як звати Господа, як його ім'я? Єгова. Кажуть, правильно, Яхва. І в Біблії написано, що він називає себе Я Господь, Саваоф. Я Ісущий, вічно існуючий. Я Єгова Іре, який забезпечує тебе всім. Я Єгова Рафе, я цілитель твій. Це Бог сам про себе каже нам. Слухайте, чи можна вірити Слову Божому? Амінь? Амінь. Чому? Чому? Слухайте, до десятки раз, коли я поступав по Слову Божому, сотні, тисячі разів все відбувалося. Коли я ставав, як Господь каже, це камінь, на якому ти станеш. Коли я пріоритетність ставив Слово Боже в своєму житті, не мої бажання ситуації, не якісь критичні стани, діагноз лікаря, то тоді щось ставалося. Або я піддавався на це і йшов десь в сторону. Потім казав, Боже, прости. Ще один нюанс, хотів би зупинитись. Дуже гарне місце, дивіться, Господь каже, Давид, не забувай всю доброту Його. В російському перекладі написано, не забувай доброту Його. А український переклад фантастично говорить. Послухайте. Не забувай добродійства Його. Добро і дія. Слухайте, це в нашому житті повинно бути. Він каже, що ми повинні робити добро. Просто говорити про добро – це одне. Добродійство. Я дію, я роблю. І Бог каже, я постійно тобі щось роблю добре. Амінь. Бог постійно щось робить тобі добре. Ми цього навіть не помічаємо. Чому вчора щось відбулося так чи інше? Чому вчора щось тобі вдалося або не вдалося? Але дивлюся, по ітогу, воно все на плюс вийшло. Чому? Бо Бог каже, я головне, це ти для мене найулюбленіше. Я вчора задав одне питання. Мені один брат сказав, я буду з понеділка більше служити, я буду більше часу приділяти. Я йому задав одне питання, а Бог тебе любить? Так, любить. А як ти думаєш, як ти більше часу будеш приділяти, він тебе більше любити буде? Напевно, ні. Бо він і так мене любить. А як ти щось не зробиш, він буде тебе любити? Так буде любити. Слухайте, це не дозвіл опустити руки і бути ніяким. А це те відчуття. Я знаю, що він мене любить. Ви коли-небудь когось любили? Закохані були? Знаєте ці відчуття?
готові на все, так? Коли ви когось любите. Це він каже про себе, я є любов. Він каже, я є сама любов. І ти для мене моє найкраще творіння. Та я ж оболтус такий, та я ж то не так роблю, та я ж ніяк не можу нормально жити в цьому житті. Він каже, я тебе люблю. Послухайся. Іди на мій шлях. Стань зі мною поруч. І коли ти розумієш цю любов, як ти будеш тоді славити і поклонятися, і дякувати йому? Давид. Хто пам'ятає, як Давид дякував Богу, коли вони ковчег везли в Єрусалим? Іноді ми от така гарна пісня, так гарно співали наші левити, аж підтанцьовуєш, аж радієш, славиш Бога. А Давид? Пам'ятаєте, ні? 2 Самуїла 6.14. Включіть, будь ласка. 2 Самуїла 6.14. Уявіть собі, іде тільки левитів, співаків 30 тисяч. 30 тисяч. 30 тисяч. А ще скільки йшло людей? Просто. Давид танцював перед лицем Господа з усієї сили. Давид був оперезаний льняним ефодом. Далі. Давид та весь дім Ізраїлю несли ковчега з окритом, сурмами. І коли стало Господній ковчег, війшов до Давидового міста, то Микола Саулова дочка виглянула через вікно, побачила царя Давида, що танцював і скакав перед Господнім лицем. Ти є важний цар, при галстукі, в костюмчику. Ну, в нього інше було там одяг. І він починає чомусь радіти. Він скакати, танцювати. Його не розуміє навіть його дружина. Чого це цар? Як якийсь раб, просто людин, роздягнувся і скаче радіє. А він знає, хто то. І що він йому зробив? А знаєте, що він йому зробив? Він його простив. Кожного з вас Бог простив. Ви знаєте, чи ні? Бог простив вас, чи є щось, що він не простив? Чи простив Бог вас? І ви знаєте це? Амінь. Так Давид знав це. А знаєте, що ви зробили? Гірше того, що ви зробили, 100%. Він збрехав, обманув, звабив Вірсавію, дочку свого воєначальника, дочку, дружину. Зайнявся з нею сексом, коли чоловік на війні був. Після того, коли він побачив, що вона завагітніла, він почав хитрі ходи робити, нічого не вийшло. Він сказав вбити чоловіка і вбили Урію. І після цього це стало відомо. Приходить пророк до нього, говорить, що Давид каже? Знаєте, багато людей каються. Де покаються з місяця в місяць, з року в рік, каються, каються. І знову на старі грабли. Серце чекається. Давид прийшов перед Богом і сказав, тобі одному я згрішив. Слухайте, стільки надробив ділом і каже, не про Вірсавію, не про її чоловіка, не про все. А каже, тобі я одному згрішив. Відносини з тобою в першу чергу. Чому? Бо ти прощаєш, або ти будеш потім мене карати. І Псалом 50 каже це, тобі одному я згрішив. І Господь, що? Дивлячись на серце, розкає, прощає. Ми б не просили ту людину, ми балукали на нього довго, ух який, ух. А Господь каже, я прощаю. І він це знав, і він радів, і він танцював, і він далі правив 40 років державою. І це була держава номер один в світі. Але чи ти знаєш, що тебе Бог простив? Оце питання номер один. Якщо ні,
то сьогодні Господь каже, сьогодні день спасіння. Сьогодні день покаяння перед Господом. Знаєте, люди часто йдуть в церкву, щоб перед священником сповідатись. Так, духовні служителі можна прийти, порадитись, поспілкуватись, помолитись, але сповідатися повинні перед Господом. 1 Івана 1,9, Катя, включи, будь ласка. Алілуя. Всі гріхи мої беззаконні прощає Господь. Коли оцей вірш прочитайте уважно ще раз, це не тільки для тих, хто вже з Господом. Ті, хто може вірити, не вірить, це для нас всіх, Господь каже. Алгоритм дії. Чоловіки, ви знаєте, я подивився на себе, і як моя дружина реагує, ми зовсім по-іншому реагуємо. Для мене повинен бути алгоритм дії. Я повинен зрозуміти, як це діє. Вона більше на емоціях сприймає. Для чоловіків це супер. Установка до дії. Якщо ти згрішив, визнаю, коли я свої гріхи, то він, хто є, вірний, правильний, щоб гріхи мені простити і очистити від тої глупості, яка ще сидить в мені. Амінь. Чи це працює? Я попробував колись і постійно пробував. Працює. Діє. Бог живий. Амінь. Я хочу сказати зараз до вас всіх і до себе. Якщо ми маємо завжди якісь сейфіки в нашій душі, куди ми нікого не пускаємо, навіть самі туди боїмось заходити, тим більше Бога боїмось, щоб він зайшов туди. Ну я не кажу про дружину, чоловіка і дітей. Ми там щось своє ховаємо. Сьогодні якраз той момент може відкрити той сейф і сказати, Господи, очисть мене повністю. Я хочу, щоб ти мене повністю очистив і простив. Чи це станеться зразу, як у кого? Бог ніколи не сіє, як кажуть, під одну грибінку. Знаєте, перукарню взяв, всі волосся такі шік, шік. Він кожну волосину каже, волосина з твоєї голови не впаде, не переживай, якщо я з тобою. Але час, коли я сповідаюсь, це повинно бути. Це найважливіше, що може бути в житті. Бо наступне – це вже дія. Псалом 29,1. Буду тебе величати, Господи. Псалом 29,1. Буду тебе величати, Господи, бо ти з глибини мене витяг. І не потішив ворогів моїх. Слухайте, коли ви падаєте, хтось радіє, о, ну що, розказував, дивись, як він уже впав, завалився. Буду величати, бо ти з глибини мене витяг, не потішив ворогів моїх. Господи Боже мій, я кликав до тебе, і мене ти здоровив, алілуя. Якщо в тебе є хвороба, знай, до кого звернутись. Ти мене здоровив. Господи, ти вивів душу мою з Шеолу, ззаду. Ти мене оживив, щоб в могилу не сходити мені. Алілуя. Співайте з Господом. Святі Його, славте пам'ять святині Його. І тут такий шостий вірш, для нас такий приємний, послухайте. Хто проходить випробування зараз? Бо хвилю триває він у гніві своїм. Коли я не робив діло, да, він гнівається на мене, але хвилю він триває у гніві своїм. І все життя у власті до мене. Буває ввечері плач, а радість на ранок. І я говорив був в мирі своєму, я не захитаюсь навіки. Господи, власті свої, ти поставив мене на горі моїх сил. Як на це ти своє заховав, забентежився я. До тебе я кличу, Господи, благаю я Господа. Яка користь з крові моєї, коли я до гроба зійду? Чи хвалити тебе буде порох? Чи він виявить правду твою?
Почуй, Господи, почуй, помилуй мене, Господи, будь мені помічником. Ти змінив плач на радість, жалобу мою розв'язав, підперезав мене радістю, щоб славу співала людина тобі і не замовкла. Щоб славу співала людина тобі і не замовкла. Господи Боже мій, повік славити буду тебе. І що це пастор весь час каже? Співайте для Господа, славте Його. Слухайте, це не я кажу, це Бог каже. Єгова Рафа, Бог цілитель. Алілуя. Ісус, коли прийшов в цей світ, що він робив перше? Зцілював людей. Відкривав очі сліпим, від прокази сіли, мертвих піднімав. І сказав ці фантастичні слова. Івана 10:10. Чим ми будемо закінчувати? Ісуса пряма мова. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати і нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, що маємо. Сатана шепче одне, в тебе мало віри. Ти вже пробував молитися і в тебе не виходить. Слухайте, Бог каже, на все свій час. Щось повинно виповнити в своєму житті. Щось ти повинен пройти, якийсь досвід набрати. А може навіть набратися того непотрібного стільки, щоб потім ти завершав, верещав і сказав, все, стоп, Господь, тільки на тебе надіюсь, звільни мене. У мене було так. Я сказав, Господь, я не хочу більше так жити. Дай мені слово розуміти, яке я. Звільни мене, він не потрібно. Амінь. Слава тобі, Господи. Ми зараз будемо молитись. Я б хотів, щоб ми встали перед Господом. І перед тим, як ми будемо молитись, послухайте ці слова надії. Псалом 39:2. Непохитно, слухайте, я не бачу в Біблії, де людина каже, я непохитно не грішу, чи я стою. Непохитно надіюсь я на Господа. І Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витягнув Він мене з губної ями, і з багна боголотистого, і поставив на скелі ноги мої, зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в уста мої для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто і пострах має, хай вони мають надію на Господа. Він дав пісню мою, алілуї, нову. Знаєте, що зараз робить Ісус Христос? Він знаходиться по правиці Отця на небесах. Дух Святий знаходиться тут. І Він каже, що Він прощає нам гріхи. Амінь. Зціляє нас. І знаєте ще що? Звільняє від ада. Коли мої гріхи прощені, я звільнений від ада. Коли я зцілений, я радію в своєму тілі. Але мало цього, Він каже, коли ти прийдеш до мене, я тобі дам ще вінець. І ви будете як царственне священство. Хто? Святий. Святий – це відділення від світу цього, від того, що лукавий пропонує. Царственне священство. Ті, хто вірує в Господа Ісуса Христа. Господь каже, що вічність Він дав в серця нам. Вічність в серці мати. Що б з нами зараз не сталося, народ Божий? Ми вже живемо в вічності. Ви розумієте? Ми живемо в вічності. Бо Господь каже,
Хто увірував в Ісуса Христа, на суд не приходить, а переходить від життя в життя. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай всі добродійства Його. Сьогодні Ісус хоче щось зробити для вас особисто. В такий день особливий, коли ми зібрані як церква Його, радіємо, дякуємо Господу за роки, які ми провели разом. Хочу, щоб ви звернулися в своєму серці. Може, тою молитвою, якою давно не молилися. Може, зверніться до Нього, щоб стати, може, міцно на кінець-то на ноги. Багато турбот в цьому світі, хвилювання, спокус. Господи, Отець Небесний, я взиваю до Тебе молитву.